А от президент Франції вважає, що в його країні найгірше вже позаду. Там вирішили послабити карантин. Натомість у Німеччині поки що не квапляться зі скасуванням обмежень. Про карантинну Європу продовжить Олена Абрамович. Франкфурт. Сотня панд. У ресторані п'ють пиво «Корона». Коли відвідувачів приймати не можна, рестораторам тільки такі розваги й залишаються. Хотілося хоч трішки повернути наш ресторан до життя. Думали розсадити плюшевих ведмедів, та потім вирішили панд, бо ж пандемія. Карантин для барів і ресторанів німецька влада продовжила. Вони будуть зачинені до 20 грудня. І зрештою така ж ситуація в багатьох інших європейських країнах. У Франції, де друга хвиля коронавірусу пішла на спад, кав'ярні теж залишаться зачиненими до тієї ж дати. А от магазини вже зможуть працювати. Під час мого останнього звернення ми були переконані, що цифри значно зростуть, але нам вдалося це уникнути. З одного боку, завдяки нашим зусиллям, вашим зусиллям, вони виправдалися. Найгірше позаду, заявив Еммануель Макрон. Тож французам тепер дозволені прогулянки до 3 годин у 20-кілометровій зоні. А якщо динаміка захворювань й далі спадатиме, то з 15 грудня можна буде й в інші регіони поїхати. Чесно кажучи, святкування Різдва буде геть іншого цього року. У компанії з 3-4 людей. Треба бути обачними. Послабили карантини в деяких регіонах Іспанії. Так, у Каталонії вже відчинилися бари та ресторани. В Барселоні запрацювали театри. Проте послабленнями тут не задоволені. У великому оперному театрі «Лісеу» першу відкриту репетицію почали з символічного протесту, бо залу дозволено заповнювати лише на 20%. Ми переконані, що нам мають дозволити відкритися на 50% місткості, а не з цим лімітом на 500 людей в залі. Бо у постановці вистави, яку ми зараз репетируємо, залучені майже 300 людей. Це не є мінімально життєздатні умови. Покращення іспанський уряд обіцяє з початком вакцинації. Її заплановано на січень 2021 року. Вакцинувати населення та виходити з локдаунів країни Євросоюзу планують скоординовано. Про це лідери домовились на останньому саміті наприкінці минулого тижня. Щеплення робитимуть в першу чергу медикам та літнім людям і обіцяють примусово нікого не вакцинуватимуть. Олена Абрамович, Європейське бюро телеканалу «Інтер».